відмовилась від новонародженої дитини молода матір у Кропивницькому. Немовля до міського пологового будинку принесли дівчина віком від 18 до 20 років разом із хлопцем. Розповіли, що знайшли немовля під час прогулянки під мостом. Втім, у лікарів медзакладу виникли підозри. Дитина була зовні схожою на дівчину. Саме тому медики викликали поліцію. Поліція її допитала, і вона признала, що це вона дійсно народила. Ми її засвідчили, що вона народжувала на протязі доби, лікарями оглянута. І все, напроті вона вже не відмовлялася, вона написала відмову. Ми її вмовляли, що ми залишимо тут, обстежимо, надамо їй тимчасовий прихід, який її дитині, бо дитина була трошки недоношена, переохолоджена. Вона сказала, що дитина їй не потрібна, і вона... Ми їй навіть телефонували її батька. Батьки так само сказали, що вони не готові. Проти забудови Макдональдсу виступили екоактивісти у Кропивницькому. Нагадаю, навесні міськрада підтримала ініціативу побудувати у центральному сквері заклад швидкого харчування. Активісти вимагають не знищувати дерева у сквері. Справа дійшла до суду. Сьогодні відбулось перше засідання, втім тривало воно всього кілька хвилин. А все через те, що представник міської ради не встиг ознайомитись з матеріалами справи. Наступне засідання відбудеться 8 листопада. Вже зараз, навіть коли ми подали до суду, все одно міська рада, незважаючи на це, продовжує готувати дозвільні документи на будівництво, на вирубку цих частини скверу, яка з боку вулиці Преображенської, це 2000 квадратних метрів, там йшлося вже про кількість 25, чи можливо і більше дерев, тому їх уже зараз готуються. Вже видані містобудівні умови, згідно з якими чітко написано, що на місці цих дерев просто буде асфальт, дорога, там все це буде вирівнюватися в рівень з дорогою, в тому числі будуть зруйновані бордюри, щоб могли заїжджати машини. Це просто буде закатано в асфальт майже половина скверу, розумієте? Нашої останньої зеленої зони, де люди все життя відпочивали, де все життя можна було сховатися в затінку дерев, тепер там буде просто фастфуд. Справа в тому, ваша честь, що я, як уповноважений представник міської ради, отримав дані документи буквально вчора, в силу того, що у нас складна система документообігу, яка проходить певні процедури відповідно до інструкцій з діловодства. Враховуючи, що строк на подання візиву ще не сплив, на підставі статті 298 частини 5 Цивільно-процесуального кодексу України, порадившись на місці, ухвалив оголосити перерву судовому засіданні, підготовчому судовому засіданні, надати представнику відповідача строк для подачі відзиву на позовну заяву та свої обґрунтування щодо заперечень. До опалювального сезону у Кропивницькому майже готові. Про це повідомив заступник Кропивницького міського голови Олександр Вергун. А саме, на 96% готові котельні та теплові мережі міста. За час між опалювального сезону замінили 2 кілометри мереж. Підготували 16 теплових пунктів. Повністю готові до опалювального сезону і заклади соціальної сфери, заявив посадовець. В цілому виконувались роботи як по ремонту котлів, електросилового обладнання, теплопунктів, котелень, заміна запірної арматури в теплових камерах, безпосередньо на котельнях, насосне обладнання, де проводився капітальний ремонт, де поточний ремонт, де взагалі купувалось нове обладнання, встановлювалось. То роботи ще проводяться, я думаю, що до 15 жовтня ми повністю будемо в 100% готовності. Вакцинацію для студентів та працівників філії Донецького національного медуніверситету провели у Кропивницькому. Всіх охочих щепили у приміщенні закладу. У мобільної бригади в наявності вакцини Pfizer та CoronaVac. Вакцинувались від коронавірусу близько 70 осіб. До сьогодні щеплення вже отримали 35 студентів із 340 та 51 педагогічний працівник. Я за, але за ту вакцину, яка провірена вже. Але знаю, що вакцинам потрібно більше 5 років, щоб вона була на ринку. Такого, на жаль, зараз не можна зробити, тому що вакцина вже потрібна зараз. Тому треба вибирати із двох зол менше. Батько вакцинувався Pfizer-ом, то я подумала, що Pfizer так на слуху, тому вибрала Pfizer. Більша кількість у нас студентів – це студенти старших курсів, які вже безпосередньо мають практичні заняття в лікувальних базах. Для того, аби
їхнє навчання на цих базах було, по-перше, безпечне для них, так, аби вони самі менше могли хворіти на коронавірус і бути його, так сказати, передавати його поміж інших і від себе до пацієнтів. Дуже багато працівників з господарської частини, лаборантів сьогодні виявили бажання провакцинуватися разом з нашими студентами. Тому, я думаю, після сьогоднішньої акції вакцинування ми вийдемо на відсоток 80 і більше відсотків. Міжнародна агропромислова виставка «Агроекспо» стартує від завтра у Кропивницькому. Розпочинає роботу о 9 ранку. Традиційна за адресою – вулиця Перша Виставкова, 8. Учасники виставки зі всієї країни, а також і за кордону, продемонструють сільськогосподарську техніку. Також працюватиме експозиція тваринництва та птахівництва, виставка автівок, покровський ярмарок та фестиваль вуличної їжі. До виставкового комплексу їздитимуть безплатні автобуси від зупинки автостанції 2. Окрім того, на час роботи виставки подовжать маршрут номер 113. Дістатися виставки також можна буде автобусом номер 274 і тролейбусом номер 11. Тактильний міні-зоопарк облаштували в Олександрійській центральній бібліотеці для дітей. Наразі тут живе з півтора десятка тварин. Розширювалась бібліотечна зоородина поступово. Першими мешканцями 10 років тому стали звичайні акваріумні рибки, згадує засновниця живого куточка Наталія Дмитрієва. Почалося все просто з маленького акваріума, з акваріумних рибок, потім був маленький джунгарський хом'ячок. І потім, навіть не пам'ятаю, коли запропонували нам папугу хвилястого, потім ще одного, потім морська свинка з'явилася. Ми писали проєкт черговий, і морська свинка Дарвін у нас була як емблемою, символом цього проєкту. Зараз в акваріумі живе два декоративних карпи. Найстарші постояльці зоопарку – 10-річні черепахи Степан і Марія – просто прогулюються бібліотекою. До них у гості часто заходить мопс Арчі. Милують око і радують слух Амадін Одуванчик, Корели Гуччі і Боня. Поведінкою захоплюють хом'як Соня, морські свинки Веніамін та Джорджія, а вишуканістю – шиншила Шила. Кролики Боня і Буся мають м'яку і приємну на дотик шубку, а спритний щур Арсен сам іде у руки до маленьких відвідувачів. Я сьогодні перший день, але мені тут подобається, я буду кожен день сюди приходити, тому що тут багато тваринок, вони дають позитивні емоції і багато відчуттів, і ти наче всю цю нагрузку після школи збрасуєш, і тобі стає дуже легко, і це просто кайф, як можна так сказати. Те, що за тваринами можна не лише спостерігати, а й контактувати з ними – головна особливість бібліотечного зоопарку. Також діти дізнаються про особливості догляду за тією чи іншою декоративною тваринкою. Діти після школи часто густо заходять до бібліотеки, і щоб поспілкуватися з мешканцями нашого зоопарку, оскільки не кожен має змогу вдома тримати якусь тваринку. Ми дуже раді, що ми можемо показати, що це не лише приємні моменти, щоб погратися, але за ними треба також доглядати. Це прибирати клітки, це мити їх, це піклуватися, а це все забирає час, і це дуже велика відповідальність перед тим, як завести тваринку вдома. Під час групових екскурсій до бібліотеки саме тактильний зоопарк дарує найбільше емоцій відвідувачам. У нас 4 старші групи, 3 старших і 1 підготовча відвідали цей заклад. І, звичайно, поміж всього, найбільше їм сподобалося живий куточок. Враження неймовірні, емоції в дітей, в захваті. Діти перебували, розповідали про тварин. Ну і, звісно ж, кожен хоче собі вдома мати тваринку. Існує зоопарк завдяки ентузіазму самих працівників бібліотеки, а також завдяки вдячним відвідувачам. Мешканці живого куточка завжди раді гостям, а особливо смаколикам у вигляді свіжої морквинки чи яблучка. Євгенія Ніколаєва, Олександр Стрижак, телевізійні новини, СІБІН. Сучасний мультифункціональний спортивний майданчик будують на території Олександрійської гімназії імені Шевченка. Наразі вже завершили підготовчі роботи та встановили огорожу. Невдовзі розпочнуть укладання спеціального покриття. Майданчик призначений для гри у мініфутбол, волейбол, баскетбол, гандбол та інші спортивні ігри.
Об'єкт важливий не лише для закладу, а й для всього Покровського мікрорайону, в якому розташована гімназія. Вартість будівництва – близько 1,5 мільйона гривень. Джерело фінансування – бюджет Олександрійської громади. Цей проєкт планувався ще на початку літа, але, на жаль, у зв'язку з певними тендерними процедурами, які у нас затягуються, робота стартувала лише буквально пару днів тому. Діти зможуть займатися фізичною культурою та спортом, а також позаурочний час, я думаю, що також буде наданий доступ до цього майданчика. Наші спортивні майданчики є осередком для занять спорту всього Кіровського мікрорайону. І для наших дітей, 900 учнів у закладі, цей майданчик багатофункціональний є дуже важливим. Ми дуже довго чекали. І минулого року були намагання відремонтувати баскетбольний майданчик, і вже Сергій Анатолійович, коли був тут у нас у нашому закладі, пообіцяв, що цей майданчик буде саме для учнів і для цього мікрорайону. «29 вересня очікується суха та сонячна погода. Вітер північно-східний з переходом на східний 5-10 метрів на секунду. По області температура повітря в день становитиме від 11 до 17 градусів із позначкою плюс. Вночі досягне позначки плюс 2, плюс 7 градусів тепла. У Кропивницькому в день прогнозується до 15 градусів тепла, вночі 4-7 вище нуля».